Щодня на дорогах України гине 12 людей одразу на місці ДТП, ще 17 помирають по дорозі до лікарні. За рік це близько 4 тисяч людей, що вдвічі більше, ніж в Європі. Таку статистику озвучили на парламентських слуханнях, присвячених стану українських доріг та безпеці руху. Туди запросили міжнародних експертів, які радили, як зменшити кількість ДТП. Перехрестя вулиць Красіна і Матвієнка в Полтаві. Щороку тут по кілька аварій. Дуже опасний участок. Навіть в дворі не раз були машини. Отут рази три або чотири переворачувалися машини. Ну, мабуть, більше десятка. Більше десятка жертв. Важко переходити, небезпечно, бо це така ділянка, це мертва зона. Це мертва зона. Я сам автоводій, я розумію. Я коли їжджу по цьому провулку, я раптом можу не побачити, що людина вискочує. Причина в обмеженій видимості. Вулиця вузька, тротуарів майже немає. Будинки впритул до дороги. На перехрестя доводиться виїжджати на осліп. І це ще не все. В даному місці встановлені деякі дорожні знаки, які регулюють першочерговість проїзду. Але водії їх часто густо не дотримуються. Також пішоходи в нас часто недисципліновані, і вони, не помічаючи транспортних засобів, дозволяють собі переходити дорогу. Щоб зрештою навести в цьому питанні лад, міжнародні експерти радять українцям докорінно змінити підхід до безпеки на дорогах. Будувати їх за європейськими, а не радянськими стандартами, повноцінно обладнати пішохідні переходи, суворо карати порушників ПДР. А ще встановити більше камер на шляхах. І головно – створити спеціальний орган, який стежитиме за порядком. Немає структури, немає механізму, немає координації. У вас вистачає спеціалістів у профільних міністерствах. Слово за парламентом. Безпеку дорожнього руху в Україні можна підвищити. Потрібен окремий орган, який допоможе міністерствам це зробити і контролюватиме процес. Щороку на подолання наслідків аварії і виплати потерпілим Україна витрачає до 4 мільйонів доларів. На думку експертів, замість цього краще встановити окремий дорожній збір. Приміром, 2 долари з автівки. За рік це буде 20 мільйонів, а гроші спрямувати на новації. Приблизно так протягом останнього десятиліття зробили в Болгарії, Чехії, Естонії, Угорщині, Литві, Сербії, Польщі. Як результат, смертність на дорогах там зменшилася в десятки разів. Людмила Співак, Ірина Виноградова, Володимир Непипиво, Костянтин Худолій. Новини на Першому.